У свої 29 Ліля здобула вже другу вищу освіту. Вишиває, пише вірші і прозу. А ще багато посміхається. Але так було не завжди. При народженні дівчині поставили страшний діагноз – ДЦП. Тоді батьки Лілі були шоковані, але старались виховувати доньку як здорову дитину. Після закінчення школи Ліля вступила у вищий навчальний заклад – навчатись на економіста. Далі стикнулась з проблемою працевлаштування. Кожного разу у свій бік чула відмову. Ніхто не дивився ані на червоний диплом, ані на знання дівчини. Насправді працевлаштуватися з інвалідністю дуже-дуже важко, тому що взагалі жодні роботодавці не хочуть мати якісь з такими людьми. Вони кажуть, що вони бояться, що їм страшно, їм треба багато жодних знайдів, що я можу працювати, щоб не медики допускають до роботи. Тоді у дівчини просто опускались руки, поки одного разу вона не потрапила до Івано-Франківської міської ради. Спочатку участь у громадському проєкті, потім омріяна робота радника міського голови, на якій дівчина працює вже четвертий рік. Мені тут дуже подобається працювати. Я вважаю, що я знайшла себе тут, тому у мене тут дуже хороший колектив. Міський голова каже, що йому подобається моя робота. Дівчина дуже швидко освоїлась на робочому місці. Полюбили Лілю і колеги. Ми так внутрішню Лілю називаємо своєю совістю і справедливістю в нашому колективі. Тому що насправді, як працівник, Ліля дуже відповідальна. Як людина, то це надзвичайно добре, чуйна така. І людина, яка завжди прийде на допомогу, коли її про щось попросити. Окрім роботи, Ліля веде активний спосіб життя. Відвідує концерти улюблених гуртів, презентації книжок та безліч мистецько-культурних заходів міста. Друзі дівчини кажуть, такому запалу до життя та прагненні пізнати щось нове в неї можна тільки повчитись. Цілеспрямована, впевнена в собі, людина, яка готова досягати цілей, яких вона поставила перед собою. Може хтось говорити, що Ліля там з певними вадами, але я скоріше скажу, ті люди, які так говорять, вони більш з вадами, ніж Ліля, тому що вона є більш повноцінною, ніж кожен, який має всі руки і ноги здорові. Мрій у Лілі дуже багато, але найзаповітніша – просто бути щасливою. Ольга Грицев, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».